Пакунків малюка таки немає. У Мінсоцполітики обіцяли, що із 27 вересня пологові будинки та центри соціального захисту у всіх регіонах України отримують свої бебі-бокси. У Тернополі ж пакунки малюка чекали ще до кінця цього тижня. Проте станом на 1 жовтня у жодному із тернопільських пологових бебі-боксів немає. Тож наразі батьки можуть лише отримати грошову компенсацію.